Вітаю, перші підсумки дня на ЮА Суми. Пікет під Ковпаківським районним судом Сум сьогодні влаштували рідні двох вбитих дівчат у 2005 році. Прийшли з плакатами через те, що підозрюваний у вбивстві минулої п'ятниці вийшов на свободу. У нього скінчився термін запобіжного заходу, а суддя, що мала його продовжити, задіяна у іншій справі, знаходиться у нарадчій кімнаті. Наша суддя Котенко сьогодні вирішила, що вона має право судити, бути Богом, а не тільки суддею. Вона випустила, просто його випустила на свободу, понімаєте, випустила, і він зараз ходить так само, як ви всі, як я. І ваші діти, внуки, жони, вони не захищені від нього. Він убивав і буде убивати, він убив мою дитину. Вона була не захищена так, як не захищені зараз ваші діти. Суд в запланований час до судового засідання на 23 мая не вийшов із нарадчої кімнати, і суддя не може покинути нарадчої кімнати до проголошення вироку в іншій справі. Тому склалася об'єктивна така ситуація, що суд не зміг зібратись 23 травня для проведення судового засідання і вирішення питання про продовження строків тримання під вартою. В цій ситуації провини суду немає. Наступне судове засідання призначено на 3 червня. Тоді рідні вбитих дівчат також планують вийти на мітинг. Нагадаю, мова йде про події серпня 2005 року. Тоді у Сумах були вбиті і пограбовані дві сумчанки – 17 та 25 років. За рік суд засудив чоловіка до довічного позбавлення волі. Через 10 років Європейський суд з прав людини розглянув скаргу засудженого і встановив, що були порушення з боку працівників поліції. Через це справу розглянув Верховний суд і у 2017 році скасував обвинувальний вирок. Справу направили на новий розгляд до Ковпаківського районного суду Сум. Замінування комунального підприємства «Електроавтотранс» не підтвердилось. Про це повідомила речниця Нацполіції Сумщини Ельвіра Біганова. За її словами, інформація про те, що на зазначеному підприємстві вибухівка, з'явилась сьогодні близько 8 ранку. Так виглядала територія біля прохідної КП «Електроавтотранс» сьогодні вранці. Після дзвінка з повідомленням про вибухівку на місце виїхала оперативна група, вибухотехніки, кінологи, рятувальники. Працівників підприємства евакуювали. Всі дуже хвилювалися, переживали і за підприємство, ну і, звісно, особисто кожен за себе. Ну, коли все це не підтвердилося, ми дуже задоволені. За словами прес-секретарки підприємства Ірини Крячко, на той час на території «Електроавтотрансу» знаходилось понад 150 працівників. І майстри, і механіки, і водії, які прийшли на зміну, і працівники депо, і диспетчери. Усі очікували результатів за межами підприємства. Ми були готові до того, що можуть виникнути якісь перебої у роботі, але, на щастя, цього не відбулося. Ті тролейбуси, які працювали в лінії, були повідомлені про те, що розвертатимуться на 26-й школі. Ті, хто приїздив на обід, вони вистраювали свої транспортні засоби вздовж паркану. Обстежували підприємство близько півтори години. Інформація не підтвердилась. Наразі ми вживаємо заходів щодо встановлення особи такого жертівника. Чоловік невідомий, який сказав наступну фразу: «В депо вибухівка, чекайте сюрпризу». О 9:20 роботу на підприємстві відновили. Діана Крахматова, Олександр Сокол. Новини на ЮА Суми. Згідно з Кримінальним кодексом України, завідомо неправдиве повідомлення про вчинення злочину карається виправними роботами на строк до 2 років, або позбавленням волі на такий самий термін, або обмеженням волі на строк до 3 років, або арештом на строк до 6 місяців. Сьогодні обговорюватимуть підняття тарифів на воду. Відкриті слухання відбудуться о 15-й у приміщенні КП «Міськводоканал», що по Білопільському шляху 9. На наступний рік комунальники пропонують такі розцінки з урахуванням ПДВ. Для приватного сектору за постачання води 12 гривень 65 копійок за кубічний метр, за водовідведення 13 гривень 9 копійок за куб. Для багатоквартирних будинків за постачання води 13 гривень 26 копійок за куб, за водовідведення 13 гривень 75 копійок.
5 копійок за куб. Нагадаю, з вересня минулого року вартість цих послуг для сумчан складає для приватного сектору за постачання води 8 гривень 56 копійок за кубічний метр, за водовідведення 7 гривень 38 копійок. Для багатоквартирних будинків за постачання води 8 гривень 88 копійок, за водовідведення 7 гривень 66 копійок. Загалом вартість водопостачання може зрости у 1,5 рази, а водовідведення – у 1,8 рази. Сумські студенти стали чемпіонами України серед студентів з волейболу. Фінальний етап відбувся у Сумах на майданчику 3-го корпусу СумДУ. На домашньому полі сумчан їх суперниками стали колективи з Києва та Чернігова. У підсумку, вигравши всі ігри, чемпіоном України серед студентів стала команда Сумського державного університету. Друге місце посіли київські волейболісти, третє – команда з Чернівців. І у мене все. О 17-й Наталка Гордус продовжить новинні випуски. На все добре.